момент. Что было видно 122, что это на одном агита, на другом 122. Третий момент. Ну это их название просто снаряда. Третий момент сюда. Все пошло. Подожди, сейчас он будет снимать. Дым все понимаешь. Ложи аккуратно. Сильно не бей. Покажи сначала листовки, смотри. Так и забыл. Смайл. На данный момент здійснюється підготовка листівок для споряджання агітаційних снарядів. А я подаю тебе, передаю. А ты? Где трубку снимать? Резинку. Та резинка не мешает. Да, она потом. Артилерійський агітаційний снаряд 3А1Д використовується для залистовування населених пунктів, таких як міста або села. Значить, перше, що споряджається листівками відповідно формату А5 або формату А6. Значить, запускається він з артилерійської установки Д-30. Значить, артилеристами розраховується максимальна висота польоту, і на максимальній висоті відбувається підрив снаряду. Вишибний заряд виштовхує листівки, які відповідно до потоків повітря розлітаються над населеним пунктом. Приблизно один снаряд 3А1Д використовується для залистування населеного пункту з населенням порядка 500-1000 жителів. Пригодится, чтобы ящики не загорелись. Вот такие 4 кружальца дымного пороху створюють тиск для вишибання листівок з контейнера на висоті. Ти спочатку вкруті.